13 квітня за підтримки видавництва «Юридична практика» у Києві відбувся третій міжнародний податковий форум. Захід був присвячений обговоренню найактуальніших проблем для бізнесу у сфері оподаткування. Вплив міжнародної реформи на український бізнес, особливості європейських податкових режимів та недоліки податкової системи України. Саме ці питання стали предметом дискусії учасників форуму. Сьогодні ми говорили більше не про офшори, а більше говорили про структурування бізнесу, про європейські юрисдикції, про Польщу, про Австрію, про Словаччину, і про Чехію. І це зміна вектору от податкових правовідносин, структурування бізнесу, податкового структурування. Наприклад, от у нас є там сторона українська, бізнесмен, є нерезидентний бізнесмен, з яким він хоче працювати. Є два банки, тобто, грубо говоря, 4 контрагента. І на ці 4 контрагенти у нас є 6 проблем. У нас є проблема таможні, у нас є репутаційний ризик, то, що зарубіжні контрагенти не сприймають український бізнес як достойного бізнесмена, з яким можна легко вести роботу. Є валютні обмеження, є ТЦО, які присутствують на сьогодні, і ряд інших. Соответственно, все це сумарно, воно создає ті проблеми, які бізнес поки не зміниться налогова ситуація в країні, своїми силами вирішити не може. Форум дав можливість вести професійний діалог аудиторам, суддям, представникам податкової служби та провідним юристам України. Учасники заходу дійшли спільної згоди у тому, що сьогодні податкова система України є далеко недосконалою та потребує негайних змін. В першу чергу це стосується податкового кодексу, який не дає можливості українському бізнесу повноцінно працювати. Зробити було б дві речі. Це прийняти адекватну налогову систему, которая составляла бы справедливое налогообложение, справедливое не с точки зрения абстрактной справедливости, а с точки зрения баланса, то есть в структуре затрат предприятия на ведение бизнеса налоги должны составлять адекватную часть, позволяющую бизнесу развиваться далее. Опыт успешных сегодня стран говорит, что нужно принимать либеральный налоговый кодекс, нужно фискальную службу либерализировать. Как это ни странно звучит, а либерализация может быть только такая, разделить фискальную службу на две ее составляющие. На сервисную, которая будет отвечать интересам бизнеса, и полицейскую. Вот этот пример, вас интересовал грузинский опыт, вот грузинский опыт состоит в этом. Словацкий опыт состоит в этом. Польский опыт состоит в этом. Украина не должна изобретать какой-то новый велосипед, и Украина может повторить уже наработанные механизмы в условиях Украины. И, собственно говоря, это даст возможность развития украинской экономики.